Запорізька Січ. Змагання, котрі цього року святкують 50-річний ювілей. Історія турніру вражає не менше, ніж його вік. Він проходив як чемпіонати України. Сюди у нас дуже багато відомих спортсменів приїжджало. В частності, приїжджав Георгій Кріс, це олімпійський чемпіон. Вот, он как бы участвовал здесь у нас на Запорожской сечи. Деякий час турнір перебував, так би мовити, у затінку. Відродження почалося всередині 2000-х. Цього разу на старт прибули 60 спортсменів. Частина з них є аматорами, інші – ветерани, котрі несуть любов до фехтування усе життя. Це навсегда. Если ты уже начал фехтовать, то ты будешь фехтовать. Если по каким-то причинам ты прервал, а потом опять приходишь. Поэтому у нас всегда это фехтование это навсегда. Когда дети да, приходят в секцию, им дают какие-то первые азы, дают в руки оружие, и ты уже чувствуешь, что вот у тебя оружие, тебе хочется какой-то романтика тебя сразу навеивает, и тебе это хочет продолжиться. Да, это не, это трудный вид спорта, но он этого стоит. Он настолько красив. 2,5 роки тому фехтуванням захопилася Марія Петракова. Вона тренується у секції «Мотор Січ». Каже, хоч у реальному житті шпага вже не використовується, заняття цим видом спорту можуть стати у пригоді, коли треба себе захистити. Реакція дуже хороша, розвивається. Ну і навіть банально, якщо тебе хочуть ударити, можна добре відклонитися, успіти. Серед ветеранів – Віктор Лісовий. Фехтуванням займається з 12 років. Коли навчався у школі, ставав призером національної першості як в особистих, так і у командних змаганнях. У дорослому віці неодноразово вигравав бронзу та срібло на ветеранських стартах. Натхненником Віктора є легендарний український фехтувальник, олімпійський чемпіон та чемпіон світу Володимир Смирнов. Сумасшедше упорство в тренуваннях, в соревнованиях, віра в свої сили. Ніколи не здавався при будь-яких ситуаціях. В якості гостя турнір відвідав Олександр Павлов. Він є майстром спорту з фехтування. Хотів теж взяти участь, але трохи не дозволило здоров'я. Користуючись моментом, чоловік дав міні-урок для молодої журналістки Ольги Іванової. Загалом перебування в цій атмосфері викликало у Олександра ностальгічні емоції. А ще він вірить, що в Україні цей вид спорту розвиватиметься, адже традиції дуже великі. Українське фехтування славилось по всьому світі, ще опять же в Совєтському Союзі. Українська школа фехтування воспитала многих чемпіонів Олімпійських ігор, чемпіонів світу. Це, наприклад, легендарний Володимир Смирнов. Или Григорий Крис, ну это вообще в 60-х годах Григорий Крис. По-моему, он был первым олимпийским чемпионом Советского Союза в этом виде оружия. Власне, аби українське фехтування тримало озвучену Олександром марку, турнір «Запорізька Січ» і проводиться. За його підсумками, серед аматорів першу сходинку посіла запоріжанка Анастасія Панченко. Друга – дніпрянка Дар'я Шамрай. Третя – знов-таки наша спортсменка Марія Петракова. Щодо ветеранів, то командні місця розташовані наступним чином. Перемога за Харковом, срібло відбуло до столиці, а замикає трійку лідерів – Запоріжжя. Микита Карпій, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.